Ukrainian history is rich in wars, revolutions, unnecessary tragedy, famine, all kinds of stuff, occupation, and many, many other things. Ми розуміємо, що, мабуть, жодна країна світу на сьогоднішній день не стикалися з подібним обсягом травматизації, як має на сьогоднішній день Україна. Україна має створити себе нову. Це найкращий варіант соціальної терапії. Hello and welcome to Ukrainian Flames, a special project by Ukraine Media Center and NGO Euroatlantic Course. I'm your host Maria Romanenko. War affects everybody differently. Some people are hardened by similar experiences in the past and can tackle war-related trauma easier. Others struggle with the smallest change to their normal routines. What unites all these people is the emotional experience of war, which can range significantly. While some people can lose everything because of the war but find their way up quickly enough, others can endure significant long-lasting pain despite looking okay on the outside. If you want to find out more about this subject, please continue watching this video and subscribe to our channel so that you don't miss our videos in the future. Oleg Pokalchuk is a social psychologist who has worked with many Ukrainian soldiers. He describes to us how post-traumatic stress disorder, or PTSD, works. Всяку психологічну травматизацію треба розглядати не з точки зору філософії, а з точки зору біології емоцій. Психологічна травма – це така різка, вимушена розбалансованість гормонального балансу на біохімічному рівні, при якій відбувається надалі хронічне самоотруєння організму через надвиробництво або навпаки через дефіцит тих чи інших нейротрансмітерів. І так травму переживають окремі люди, бо у людей різні вік, різні тіла, різний стан здоров'я. І з людей складається суспільство. І переживають вони це по-своєму і з дуже різними наслідками. Суспільство може намагатися осмислити сам психотравмуючий епізод через інструменти політики, культури, мистецтва, зробити з нього якісь висновки або не зробити. А якщо попередній лад життя включає в себе психотравмуючу подію, то викидати його разом з травмою чи колупатися в травмі попередніми інструментами пізнання – це вже вибір суспільства. Перший місяць суспільство інстинктивно згуртовується, об'єднується за рахунок того, що воно зменшує до раціонального рівня комунікацію, відмовляється від особистих амбіцій і планів з попереднього життя. Ну, а потім емоції, як ми бачимо, повертаються у попередньому або ще більшому вигляді. Чим більше людей охоплено травматичною подією, тим більша можливість повторної ретравматизації. Тобто повторю і так далі. І відтак це довга історія на покоління, можливо. Це ніяк не видавиш, тому треба вчитися жити з цим, так як живуть люди зі шрамами або з ампутаціями. Чим психологічна травма відрізняється у солдатів і у цивільних? На біологічному рівні властиво майже нічим. Ті самі розлади психіки різного рівня тяжкості за міжнародною класифікацією хвороб. Є шкала стресів Холмс-Рея, там 43 життєвих подій, які включають в себе всі можливі переживання, не виділяючи окремо військові і цивільні справи. Але є принципова різниця в сценаріях отримання психотравми. Тому в цій військовій частині їх ділять приблизно на 5 станів – від гострої стресової реакції до посттравматичного стресового розладу з відтермінуванням на півроку початку або і більше. Тобто для кожного стану є дуже свої чіткі діагностичні критерії. Військові травми, вони, на відміну від автокатастроф, мають значно більший соціальний резонанс, а відповідно і психічну індукцію, вплив на інших людей. І це впливає на динаміку перебігу переживань і травми, і на терапію також. Ну, відповідно, суспільство теж виділяє травми війни в окремий смисловий кластер, додатково їх сакралізує, підносить абсолютно справедливо. І створюється окремий психосоціальний феномен. І загалом це посилює терапевтичний ефект для безпосередньо постраждалих людей, але травматизує суспільство. Україна може сприйняти свої рани і втрати з гідністю,
замінити з часом оплакування на пам'ятання, на незабування своїх полеглих. І так Україна має створити себе нову. Це найкращий варіант соціальної терапії. І в ці опції різні групи людей з різною швидкістю прийдуть до тями. Це теж не швидко, це від 2 до 7 років в поганих випадках, в залежності від тяжкості симптомів. Але це буде всім зрозумілий процес. А коли ви розумієте процес, то ви допомагаєте собі і допомагаєте так само і іншим. Інакше всякі спроби повернути час назад, вони заклинять суспільство у цій травмі, аж доки не зміниться покоління, а це років 15-20. Kira Weber is a consultant in positive psychotherapy method and psychosomatics, as well as a coach. She received her qualification in Kyiv, in Ukraine, so when the all-out war broke out, it shocked her and pained her, despite being hundreds of kilometers away in Estonia. On 24th of February, I thought I was going to wake up to an Independence Day in Estonia. I was born in Estonia, I live in Estonia, and it was supposed to be a celebration. Instead of that, we woke up to the nightmare of the 21st century. I rushed to volunteer right away. I am a consultant in positive psychotherapy method, and I got my diploma in Kyiv, Ukraine. So I rushed to volunteer, and I hold Ukraine very dear to my heart. It pained me to listen to all the stories that the refugees and my friends, whom I consulted both online and offline, all the stories that they told me about how brutal and unnecessary and horrible this war was. Ukrainian history is rich in wars, revolutions, unnecessary tragedy, famine, all kinds of stuff, occupation, and many, many other things. Still, despite of that, Ukrainian people hold their culture dear. Their heroic actions show that this country will rise up, will recover, even if it takes 5 generations. Ukrainian culture has mastered the art of recovery through a lot of songs. For example, national Ukrainian songs have a lot of O vocals because they express pain. And Ukraine has always lived out their soul to express the pain and get over that. Ukrainian culture is the key to recovering from all this madness. And it has always been focused and will continue to be focused on motherhood, women and children. Why? Because children are more vulnerable in this. Mothers who yell at their children because they're so afraid, because they can't handle being alone or taking care of crippled husband, etc. After the World War II, something that my mother and my grandparents shared with me and taught me, the most horrible thing is that you can't trust, you can't be loving and kind in many of relationships, because the recovery will start after the war ends. Right now, we're all in flight or fight mode. Andrei Fomenko is a crisis psychologist from Kropivnitsky, central Ukraine. He talks about his experience working with soldiers and civilians affected by the war. Я працюю з тими, хто приймав безпосередню участь в бойових діях, зараз приймає участь в бойових діях, і з тими людьми, які зазнали, цивільними людьми, які зазнали травмування в зоні бойових дій. Травма на Україні пов'язана з війною. Дійсно об'єднує всі верства населення, всі так чи інакше будуть вразливі до тих подій, які зараз відбуваються. Мабуть, не знайдеться жодної людини, яка може лишатися осторонь проблематики війни. Ми розуміємо, що суспільство так чи інакше складається з людей більш стійких, менш стійких, з тих, хто більш вразливий до травми внаслідок важкого життя перед цим і менш вразливий до травматизації, але стикається з дуже потужними психологічними викликами. Всі ці люди мають більше спільного
саме пов'язаного з війною на теперішній момент. Тому можна сказати, що суспільство разом буде вражене війною. Ми можемо об'єднати людей в країні або в ряді країн певною стигмою ураження. І переживати країна травму буде дійсно разом, тому що дуже багато вразливих людей будуть відбудовувати своє життя безпосередньо від травми, травматичного епізоду. Мабуть, ніхто вже ніколи не забуде ранок 24.02, і це була перша потужна атака психологічної травматизації. Цей травматичний епізод для кожного з нас викарбується в душі і буде зазнавати свого продовження в житті людини. Ми в той момент більшою частиною втратили впевненість в майбутньому. І на сьогоднішній день ми вже бачимо деякі наслідки такої травматизації. Це коли люди не можуть будувати довгострокові плани, коли вони не вірять в далекі перспективи, а будують своє життя навколо сьогоднішнього дня або завтрашнього дня. Тому це перші ознаки того, що суспільство об'єднане травмою. Чи є різниця між військовою і цивільною травмою? Так, в епізоді травматичному вони відрізняються тільки тим, що один травматичний епізод – це безпосередня участь в боєзіткненні, і це протистояння збройних структур між собою, да, захисників України і окупантів. В іншому випадку людина може зазнавати травматизації, пов'язані з перебуванням під постійними обстрілами в тому місці, яке вважала своїм домом. Тому і та, і інша категорія будуть для психіки ці події дуже схожі. Вони відрізняються тільки травматичним епізодом і твоєю участю в цьому, але обидві категорії безумовно будуть вражені в певному відсотку тих, хто приймав участь або прибував участь в зоні бойових дій, в бойових діях, або перебував в зоні бойових дій. Ми також можемо чітко зрозуміти, що жоден, мабуть, фахівець на сьогоднішній день не знає, наскільки тривалим буде вихід з-під впливу травми суспільства. Ми можемо просто робити зусилля, розраховувати на підтримку професійних ресурсів, адміністративних ресурсів, які є в Україні, і також на підтримку проєктів по оздоровленню ментальної площини нашого народу від західних партнерів. Тому що роботи буде дуже багато. І я, і більшість моїх колег, ми усвідомлюємо те, з якою навалою травматичного ефекту ми маємо зіткнутися. Нам є з чим співставляти, і ми розуміємо, що, мабуть, жодна країна світу на сьогоднішній день не стикалася з подібним обсягом травматизації, як має на сьогоднішній день Україна, але ми намагаємося вірити в краще і допомагати нашим співвітчизникам долати ті проблеми, які перед ними постали на сьогоднішній день. You've been watching the special project by Ukraine Media Center and Euro-Atlantic Course, dedicated to the Russian-Ukrainian war, Ukraine in Flames. In the description under this video, you can find information on how you can help Ukraine fight Russian aggression. If you find our work useful, please subscribe to our channel, like and share this video. Glory to Ukraine!